Не на смітник, а для корисної справи. Містянам нагадали, куди можна подіти новорічні дерева після свят. Зокрема, їх утилізацію безкоштовно займається підприємство «Ековін». На замовлення ОСББ чи ЖЕКу збиратимуть ялинки біля контейнерних майданчиків. Після цього централізовано вивозитимуть до підприємства на переробку. Залишити новорічне дерево можна і на базі підприємства «Вінниця Зеленбуд», що на Максимовича, 24. Вся деревина буде використана в якості палива для міських котелень, аби обігріти Вінницю. Також новорічні ялинки будуть подрібнені та використані як підсипка шляхів на полігоні. Якщо з майданчиків ялинки треба складати на відведених місцях біля сміттєвих майданчиків, не в баки, це дуже важливо, а десь на місцях, де складають великогабаритні відходи, ми просимо людей, щоб складали.